22 лютого, четвер. Ви дивитесь підсумковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Наталя Приходько. Я вас вітаю. І спочатку коротко основні теми випуску. Олександру Яркову, який загинув на сході України 4 роки тому, відкрили сьогодні меморіальну дошку. Він пішов служити, щоб нам було краще. Публічний звіт губернатора. Доброго дня, прошу сідати. Протягом 1,5 години Олексій Савченко звітував перед громадою. Щоправда, деяких активістів не пустили. Миколаївські підприємці звернулися до президента та прем'єр-міністра України. Бізнес в регіонах не відчуває конкретних змін. Вимога не перешкоджати на місцях розвивати бізнес. Благодійний концерт на підтримку журналіста. По життю я не байдужа. І мені не важко комусь допомогти. Скільки коштів вдалося назбирати, дивіться далі у ТНМ. Отже, про ці та інші події далі більш докладно. Сніг та хуртовина. На Миколаївщину знову насувається негода. Від завтра очікується суттєве погіршення погодних умов. На дорогах утворяться перемети та ожеледиця. Про це повідомляють в Українському гідрометеоцентрі. Найближчі 3 доби на території Миколаївської області температура повітря коливатиметься від -7 до +3 градусів за Цельсієм. Можливі опади у вигляді снігу. Пориви вітру сягатимуть 14 метрів на секунду. У зв'язку з ускладненням погодних умов служба автомобільних доріг у Миколаївській області закликає водіїв утриматися від дальніх подорожей та перевіряти перед виїздом технічний стан автомобілів. Під час панування негоди можливі введення обмежень у русі для забезпечення оперативної роботи снігоприбиральної техніки на автодорогах загального користування. Сьогодні на території Миколаївської дистанції сигналізації та зв'язку відкрили меморіальну дошку учаснику АТО. Олександр Ярков, військовослужбовець 57-ї окремої мотопіхотної бригади, в 2014 році загинув на сході України під час виконання бойового завдання. Олександр Ярков пішов захищати Україну у 2014-му добровольцем. До війська попросився замість свого сина. Про це розповіла Наталя, дружина загиблого. Жінка й досі зі сльозами згадує про свого чоловіка, тому спілкуватися на камеру просто не змогла. У грудні того ж 2014-го її Олександр загинув під час виконання бойового завдання в районі села Луганське Артемівського району Донецької області. Тоді йому було 42 роки. Без батька залишилась 13-річна донька та 23-річний син, який зараз теж служить на сході. Колеги згадують, для них було несподіванкою, що Олександр пішов на передову. Взагалі це було для всіх в то время большой тайны. Только когда уже его забрали, то тогда уже знали, що він пішов. Колега по роботі Віктор Бузнік працював з ним в одному підрозділі. Про те, що Олександр збирається в АТО, не знав. А його смерть Віктора просто приголомшила. Дуже жалко, що так відбувалося, що така неспокійна ситуація у нас в країні, к сожалению. І це було його довгом. І от сьогодні, як дань пам'яті, відкрили меморіальну дошку в нашій дистанції, як пам'ять об цьому чоловіку. У Миколаївському відділенні «Укрзалізниці» Олександра Яркова знали понад 15 років. Кажуть, він завжди був доброю та відповідальною людиною. Я лично був знаком ще дальніх 97-го року, коли він прийшов працювати електромеханіком на станцію Явкіна. Потім він довгий час працював в депо, в локомотивному. А вже в 13-му році, коли я вже став начальником дистанції, я його лично приймав і був дуже рад бачити його, тому що знал его как хорошего товарища, как хорошего специалиста с большой буквы. Ни в чем мне никогда никому не отказывал, ни в помощи, ни в совете. Только вы сами понимаете, что даже в такой ситуации он пошел служить, чтобы нам было получше. На відкритті меморіальної дошки зібралося кілька десятків людей – друзі, колеги, рідні. Пам'ять героя вшанували хвилиною мовчання та проспівали гімн України. Ольга Бережна, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. Один український військовослужбовець загинув, 4 поранені. Такі наслідки минулої доби в зоні проведення антитерористичної операції. Загалом російсько-окупаційні війська 20 разів прицільно обстрілювали позиції Збройних сил України. Ворог і надалі провокує на відкриття вогню у відповідь та застосовує заборонену великокаліберну зброю. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай.
На Луганському напрямку противник застосував 122-мм артилерію, міномети різних калібрів, озброєння БМП по наших опорних пунктах поблизу Троїцького. З мінометів калібру 82 мм окупанти вели вогонь біля Кримського, Новоолександрівки і Катеринівки. З гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї загарбники обстрілювали оборонців Луганського, Залізного та Новолуганського, а захисників Майорська і зенітної установки. Сьогодні голова обласної адміністрації Олексій Савченко протягом півтори години публічно звітував перед громадою. Щоправда, місце для звіту обрали малий зал ОДА, який розрахований щонайбільше на 50 осіб. Тому присутні реєструвались заздалегідь і не всі потрапили усередину. Адже про публічний звіт стало відомо лише вчора близько 9 вечора. Інформацію оприлюднила прес-служба. Який звіт підготував миколаївський губернатор, бачили наші журналісти. Сьогодні в обласній державній адміністрації аншлаг. Попри обідню перерву, люди поспішають до губернатора. Анонсований час заходу – 12 година. Попередньо – обов'язкова регістрація. Серед присутніх – народні депутати, начальник управлінь, керівники вишів, представники громадськості. Їх за прізвищами перевіряють у списках. Втім, не всі могли почути публічний звіт голови адміністрації. Конечно, сами наищерищи. Нас не запускают на ваш звит. Мы как бедные родственники в углу постоим. Разрешите, пожалуйста, этот вопрос. Все, да? Ну все. Класс. Браво! Вот такая область администрации. Додатково переліки представників засобів масової інформації. Хоча формат звіту губернатора не передбачав питань журналістів. Про це попередили представники прес-служби. Згідно з законодавством, регламент публічного звіту передбачає можливість виникнення запитань від присутніх, в тому числі і медійників. Доброго дня, прошу сідати. Розпочав свій звіт Олексій Савченко зі звернення до політичних сил. Не треба залишати сором в хаті. Взагалі сорому не повинно бути. Треба навпаки відмовитись від політичних рухів, перестати готуватися до виборів. По тому цифри та статистика. До бюджету області у 2017 році надійшло понад 5 мільярдів гривень. Це був непростий рік. Непростий рік. Чому? Тому що багато закладів освіти, закладів охорони здоров'я, закладів культури, дорожня інфраструктура. Вона нам залишилась в спадщину. І сьогодні казати про те, що я і моя команда зробили свідомо все, що сьогодні не працює, це невірно, недостовірно. Видатки йшли переважно на утримання медичних закладів, шкіл та об'єктів соціальної сфери. Якщо ми ці гроші, які ми просто розпорошуємо сьогодні на утримання цих закладів, яких просто неможливо сьогодні збудувати, яких просто неможливо сьогодні зробити ремонти, бо по площадях вони не такі величезні, вони знаходяться в такому стані, що краще, я ще раз кажу, краще їх знести і побудувати нормальну сучасну лікарню. Ознайомитись зі звітом губернатора можна на сайті уряду, а вже наступного тижня для миколаївських ЗМІ та громадськості проведуть відкриту велику прес-конференцію. Наталя Приходько, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Результати голосування за проекти, які фінансуватимуться у рамках громадського бюджету, були сьогодні оприлюднені на засіданні Координаційної ради Миколаївської міської ради. Загалом на реалізацію цих ідей у міському бюджеті передбачили 10 мільйонів гривень. З них 7 мільйонів на великі проекти вартістю понад 200 тисяч гривень та 3 мільйони на малі проекти. Городяни запропонували 76 проєктів, які сприятимуть покращенню інфраструктури міста, робитимуть Миколаїв більш зручним та комфортним для проживання. За всі проєкти громадяни міста Миколаєва прийняли дуже активну участь. Особливо в онлайн-голосуванні, так? Особливо в онлайн-голосуванні, але було дуже активно і офлайн-голосування документальним паперовим носієм. Да, вчора, перераховуючи, в цьому всі впевнилися. Да, загалом за великі проекти проголосувало 12 612 було віддано голосів.
Спочатку члени координаційної ради оголосили перелік усіх проєктів із зазначенням їхньої вартості та набраних голосів. У число переможців потрапили 8 великих проєктів на загальну суму 6 мільйонів 204 тисячі гривень. Суперечки викликав наступний за рейтингом 9-й проєкт під назвою «Великий спортивний розважальний комплекс «Котигорошко», який набрав багато голосів, але його сума перевищила виділений ліміт. Ідея в тому, щоб отримати цікавий проєкт від жителів. Тому от є ініціативна група, вони пропонували проєкт, проєкт набрав велике число голосів, він наступний. Тобто, якщо, як говориться, ініціатори йдуть на це, ну, скажем так, моя личная позиция, что нужно поддерживать и дать возможность все-таки этому проекту в городе появиться. Після обговорення члени координаційної ради дозволили автору проєкту зробити коригування та зменшити суму без втрати основного змісту ідеї. Тому цей проєкт також увійшов до числа переможців. Окрім визначення переможців серед великих проєктів, незабаром будуть названі малі проєкти, які будуть втілені в життя. Тетяна Філіпова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Подивитись новини ми продовжимо привести у відповідність регуляторні акти і дати насамперед працювати бізнесу на місцях. Це головні пункти звернення миколаївських підприємців до президента та прем'єр-міністра України. Документ підписали представники 4 громадських рад. Це перше подібне звернення в Україні. Підприємці просять лише одного, аби органи влади на місцях не перешкоджали їм розвивати свій бізнес, щоб реформування регуляторної сфери розпочалось і в регіонах. Бізнес в регіонах не відчуває конкретних змін. І так як ми люди достатньо давно працюємо тут і представляю різний бізнес, ми говорили, що справа в тому, що яка б політика держави не проводилась, якщо в результаті її не відчуває конкретно кожен підприємець в Україні, то ми будемо говорити, що вона неефективна. Для цього, за словами самих бізнесменів, потрібен постійний діалог між владою та підприємцями. На сьогодні реформування в регуляторній сфері – це копітка робота зі зміни тисяч регуляторних актів, яку державні органи влади фактично не виконують. Считаю, что как раз министерства должны показывать бизнесу четкий пример исполнения законов, потому что от бизнеса требовать, что вы же будьте законопослушны, все делайте как нужно, все готовы. Самі при цьому не готові виконувати навіть свої повноваження. Ситуація з ускладненням оформлення пакетів документів для ведення бізнесу, на думку підприємців, відлякує внутрішнього інвестора. Тоді як в інших країнах саме він відіграє важливу роль в розвитку економіки. Миколаїв, Україна, в тому числі, сьогодні крайне непривлекательна для ведення бізнесу. Інвестиційний клімат у нас негативний. По цій причині внутрішній інвестор не хоче участвувати в фінансуванні підприємництва. Свою роль відіграло і висловлення прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана щодо перевірок бізнесу без будь-яких обмежень. Це говорить о несистемності державної політики. Тобто, коли ми приймаємо хороші якісь рішення, теж ми бізнес убеждаємо, і тут ми створюємо проблеми якісь. Ну, тобто, прийшов хтось, уговорила ця служба, вони це намагаються приймати. Тобто, ну, не буває так. Везде, во всіх країнах, яких ми во многих країнах це изучали, розвиття бізнесу – це національна ідея. Это классический пример ведомственного лоббизма, то есть когда служба, которая в показателе работы которой является как бы борьба с безработицей, ну как будем бороться? Ну вот будем проверять. Да создайте условия, чтобы больше создавалось бизнеса, о чем мы говорим. Вместо того, чтобы стимулировать экономику, создавать факторы, которые позволяли бы проще открывать рабочие места. Звернення підписали. Його буде надіслано на адміністрацію президента України та Кабінету міністрів. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Допоможемо подолати хворобу всі разом. Миколаївські діячі культури організували благодійний концерт зі збору коштів на лікування заслуженого журналіста України Олександра Топчія. Він страждає на важке онкологічне захворювання. До заходу долучилось понад 160 артистів різного віку. Серед них були як досвідчені метри, так і молоді початківці. Концертна програма складалась із 26 художніх номерів. Артисти виступали із промовами, співали та танцювали. Олександр Віталійович очень тяжело болен. Мы решили сделать такой благотворительный концерт силами
ведущих артистов города Николаева. Я ожидал, что, возможно, кто-то откажется. Но, к моему удивлению, ни единый артист, ни единый участник, никто не отказались от этого. Мне пришлось просить многих, поскольку это на общественных началах все. Дай Боже радости, світлої радості кожному серцю і кожному дому. Вхід на концерт був безкоштовним. Усі охочі долучитися до благодійності мали можливість залишити пожертви у спеціальних кошиках. 18-річна Марія не лише передала власні гроші на лікування журналіста, а й вирішила допомогти популяризувати збір коштів. Ну, по життю я от небайдужа. І мені не важко комусь допомогти. Це важливо як для самої особистості, для своєї соціалізації, розвитку. І коли ми допомагаємо собі таким чином і людям, ми покращуємо стан в нашій країні. Підтримали Олександра Віталійовича і члени ініціативної групи літературного проєкту «Обдаровані мудрістю». Останні дві частини цієї книжкової серії створили саме завдяки співпраці із заслуженим журналістом. Тож кошти з продажу видань вирішили передати на його лікування. Літературним редактором у нас був Топчий, дуже активний чоловік. Плюс він к цій книзі «Озебіке», от останнє, да? Он скомпоновал один фильм из трех фильмов, которые он заснял в свое время, встречаясь с Зебіком. За результатами благодійного концерту активістам вдалося зібрати понад 14 тисяч гривень. Усі виручені кошти передадуть Олександру Топчію, який вже розпочав лікування в Києві. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в обласній бібліотеці для юнацтва відбула зустріч з легкоатлеткою Оленою Демидовою. Миколаївська спортсменка поспілкувалася зі студентами про кар'єру та творчість. Крім того, показала свої фан-арти, так звані ілюстрації, за мотивами улюблених телесеріалів. Олена займалася легкою атлетикою з 8 років. Росла у спортивній родині. Саме під керівництвом батька, тренера Валентина Демидова, почала робити перші кроки у стрибках в висоту. Наразі жінка працює викладачем фізичної культури в одному з вишів міста. Розповідає, після завершення спортивної кар'єри зацікавилася фан-артом. Різновидом творчості, що базується на літературному чи кінематографічному творі. Я завжди любила малювати, але то була графіка і час від часу. А десь рік по тому мені попалося на Фейсбуці запрошення прийняти участь у безкоштовному марафоні з малювання маркерами спиртовими. Я спробувала, і мені дуже подобалось це заняття. Я вирішила, що в мене виходить досить добре, і це приносить мені задоволення. Олена Демидова малює спиртовими маркерами, переважно портрети героїв кіно та книг. На зустрічі представила картини, намальовані за мотивами улюбленого серіалу. Та сама школа, з якою я починала малювати маркерами, оголосила марафон по «Грі престолів». Улюблений в мене герой з цього серіалу – це Джеймі Ланністер. Я не можу сказати, що це цілком позитивний герой, в нього є дуже такі риси характеру. І поведінка його не завжди відповідає етиці і моралі. Зустріч зі спортсменкою-художницею влаштували в рамках циклу молодіжних стартапів «Нова генерація лідерів». Організатори кажуть, мають на меті допомогти молоді реалізуватись та знайти своє покликання на прикладі відомих миколаївців. Мета цих зустрічей для того, щоб показати дійсно нашій молоді, як можна себе дійсно реалізувати в цьому житті, не тільки, скажімо так, отримавши базову вищу освіту. Які цікаві в нас в Миколаєві є можливості для нашої молоді, чим вони можуть займатися. Тобто і здоровий спосіб життя, і безкоштовні заняття, наприклад, боксом, ось приходять в наших спортивних школах, та й різні інші заходи. На захід завітали студенти Миколаївського політехнічного коледжу. Творчою зустрічю задоволені. Мені було дуже цікаво, тому що я сам, як чоловік, який цим цікавиться, прийшов сюди, щоб познати щось більше. Я музикант.
И мне все равно интересно, как живет город, как живут люди, которые что-то умеют. Сегодня много чего узнал, что есть такие великие спортсмены у нас в Николаеве. Горжусь, что живу в таком спортивном городе. Сам пытаюсь поддерживать спорт, потихоньку догоняя взрослых уже. У гості зустрічі ознайомилися з експозицією спортивних нагород Олени Демидової, взяли участь у вікторині навколо спорту та наприкінці мали змогу отримати автограф легкоатлетки. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, такими подіями запам'ятався цей четвер, 22 лютого. Я бажаю вам усього найкращого і бережіть себе.